Версагро у Німеччині. Починається перший день, зараз 9 ранку, дуже багато вже машин, зараз вам покажу. Вже черга зібралася на вхід. Подивись, скільки людей. Пане Тимуре, привітайтесь. Вітаю вас. На Дні болі в Німеччині ДЛГ. Радий презентувати нову машину. Це частина новітньої технології RoadSteel, яка буде допомагати номерам нашим отримувати кращі результати і впроваджувати регенеративну землеробку у себе в господарстві. Олександр готується демо посіву. Вчора був цілий день дощ. Тому що сьогодні сонечко обіцяли також на цілий день. Що там, Олександр, все буде? Ок? Все буде ок, зараз знайду питання і все буде ок. А, добре. Так, зараз показую вам наш стенд. Це у нас TrienStar Ultra. Такий маленький стенд привезли, тут дуже багато у нас дотаційних борін в Німеччині. Це стенд TrienStar Aero. Європу замовляють. В Україні, чесно кажучи, ще ніхто не купував. Тут у нас очисники ряду. Вадерштат. Ось такий варіант. Це у нас на John Deere зерновий. І це два варіанти на Multisem. Такий і такий. Тут у нас знов наша класична, давно перевірена TrienStar. Це стенд культиватора. Тут це його. Це шнитки монодискові. І також секція, прособна секція для Multisem. Опційно встановлюється. І ось такий ящик, який можна поставити на передню навіску, щоб мати все необхідне, що вам потрібно в полі. Далі поставили на передню навіску трактора Green Ring, кільцевий культиватор. Скоро будемо працювати в полі. І тут ось така краса. Дуже багато людей. Чесно кажучи, ми давно такого не бачили. З самого ранку люди ідуть.
Для того, щоб посіяти сою, потрібна глибина 4 см. Для того, щоб будемо сіяти овес, будемо сіяти на 3-3,5. І тоді ми гарантовано переставили на 1 і на 2 і посіяли. Добре? Притиск середній і пружинний, і закривного пружину. Що трапило? Я пока откручу сейчас, потом поднимаю все. Пока трактори готуються к посіву, а нас самі тут приїти цей малюк.
Це єдине, що нас захищає, всередину не пускають, кажуть, ніщо є. Це наш кінцевий культиватор.
трошки, виходить, у нас перші колеса, вони сильніше працюють, вони агресивніші, ніж ті. Ніж другий ряд. Да, і я хочу послабити перший ряд, щоб другий ряд теж, ну, спомагав. Бо за форми колеса він агресивніший, він працює сильніше, він більше вигрібає. А задні колеса не так грибе, і тому більше йде напруга на передній ряд. Я хочу його трошки підняти, щоб нагрузка рівноцінна. Є, ну, пополам. Є, yes, we have steering, this one. We have a cheap decision. In Europe, we have a European farmer a little lazy. No, I'm sitting in cabin, a tractor, push the... In Ukrainian farmer, oh, not problem. Not younger, Ukrainian farmer, you older, younger, you understand? Need no, it's if you say hydraulic cylinder, it's maybe plus more 1,000 euro. Yes, no, probably. I don't know. Maybe you have a cheap decision. Yeah, hydraulic cylinder. The same prices. Yeah, this is my cylinder. This makes sense. Yeah, you know, mono disc. But now I have a spring decision, low pressure. But maybe next year we have a crowd. Only flat. Yes, like this one. Yeah. But now I thinking this working better. It's only 2 days work, this is good. But now I'm understand if you have this element. Why I don't know. But it's my idea. I'm sleep. But wake up. Oh, all my constructor needs this one element built. Окей, we do. Перший день пройшов просто шалено. Так багато людей ми не бачили. Я не знаю, мабуть, з виставки в Кировограді до війни. А може ще більше було день. Погода була також не менш шаленою. Три рази була злива. І потім ось таке сонце, як зараз. Трошки відпочинемо і будемо готуватися до другого дня.